Це моя історія. Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що відчувають і як діють у часи війни. Сьогодні історія Ольги Сумської і Віталія Борисюка. Вітаю вас. Вітаю. Рада бачитись тут, у Києві. Так, дуже. У нас наразі щодня нові виклики. Зараз Київ живе яким чином? Між постійними тривогами повітряними, між загрозами обстрілів, між самими обстрілами, між атаками ворожих дронів, і ще й додались вимкнення електрики. Електрику в Києві зараз, наразі, коли ми з вами спілкуємось, вимикають по 4-5 годин і кілька разів в деяких районах на день. Як у вас? Так само. Як у всіх. Ви знаєте, коли читаєш новини в Миколаєві, в Нікополі, в Запоріжжі, це моє рідне місто, я там виросла, то в порівнянні з цими містами схід України – це просто жах. Так, те, що там зараз відбувається. В Херсон. От, і ти думаєш, там можна все це перетерпіти. Треба тримати стрій, не розслаблятись і не скиглити. Але у нас обов'язково повна ванна води. Як технічний запас. Як техні... Саме так. Самого початку війни періодично зливаємо, щоб оновлювати. Потім з'явилися різні лайфхаки. Наприклад? Ну, у нас же газу нема в будинку, у нас тільки електрик. Ще 20 років назад я колись купив для альпіністів така плиточка маленька для високогір'я з газовим балоном. Тобто, коли ми вирушали мандрувати з дитиною, якій було 3 місяці, я з собою брав і по дорозі накручував, швиденько готували їжу і собі, і дитині. І тепер вона в нагоді. Тепер на нагоді я закупив ще 10 балонів. Я попросив, Віталій, тому що вони... Ще, купи ще балонів. Та. Тому що вони... розраховані на високогір'я, тобто вони гарно зберігаються. І ось такий лайфхак. Потім, ну, ясне діло, свічки, але я нещодавно, абсолютно випадково, подивився відео, де людина зробила такі фонарики-світлячки. І я теж такі зробив. З чого? Дві батарейки пальчики, так. Тільки не дуже маленькі, а середні. І монетка там ще має бути. Ні, монетки нема, треба купити дві батарейки і один світодіодик на 3 вольта. Я змотав, спаюю плюс-мінусом, а з тієї сторони припаюєш світодіод. І от в такому стані воно може горіти рік. Тобто спаяв, розкидав, і якщо світла немає, такі світлячки по хаті, і ти ходиш собі. Віталік може, так мовити, дати майстер-клас з цих лайфхаків. До речі, нещодавно, Оля, ви повернулися з закордонного заходу, так, де ви приймали участь у благодійному великому проєкті. Я бачила дуже таку світлину щемливу у вас в соцмережах, де ви співаєте гімн на сцені. І, здається, і у вас на очах сльози, і у тих, хто поруч з вами стоїть, артистів, теж сльози. Скажіть, от ми всі стали інакше сприймати навіть символи країни за цей час. Чи помиляюсь я чи ні, що навіть гімн ми співаємо зараз інакше? Звісно, як може бути інакше, як ви кажете, да? Тому що це є сприйняття сьогодні батьківщини понівеченою, згорьованою, багатостраждальною. І це є наша душа, співає наша душа, душа українця, кожного, де б він не був, в різних куточках світу. Але коли ти туди приїздиш, коли ти виходиш на сцену і співаєш гімн разом з ними, вони всі встають, вони піднімаються і плачуть, і співають разом з нами. Тому що вони українці. Що за люди за кордоном приходять на такі заходи? Це наші люди, це наші українці, так, чи це місцеві? Місцевих, до речі, було десь відсотків 30 в залі, і це було приємно. Місто Пальма де Майорка. Така наша чудова місія – зібрати гроші для дитячих будинків. І зараз є нагальна потреба, скажімо, от, зібрати певний кошторис для закупівлі електрогенераторів
для обігріву дитячих будинків дітей, які знаходяться на Західній Україні. І от якраз ми в Іспанії збирали ці гроші саме для цих будинків на Західній Україні, недалеко від міста Яремч. Вдалося зібрати? Вдалося. Більше 50 тисяч євро ми зібрали. І люди донатять, люди прийшли, відгукнулися. І низький уклін їм, звісно. Оль, ви побували за кордоном там, де безпечно, там, де спокійно, там, де немає повітряних тривог щодня, немає обстрілів, немає цього болю і жаху навкруги. Не було у вас думки все ж таки певний час пожити за кордоном? А чи була у вас, Віталію, думка якось забезпечити ваших дівчат, убезпечити їх від всього того, що відбувається? Ну, з початку війни місяць Оля з Анічкою, з донькою нашою, яка вчиться вже на 4-му курсі театрального інституту. Ми всі сиділи з самого початку війни в Києві. І, звісно, річ, всі ці поруч прильоти. Ну, взагалі, зараз одна думка, якщо прокидаєшся, чим було прильотів. Ну, і дивишся, моніториш. Оці слово прильоти, воно прямо аж як голка в серце, розумієте? І ми цього надивились, натерпілись, і Оля з Анією, я їм пропонував, виїжджайте хоча б на Західну Україну. А, ти не хочеш, щоб ми були разом? Ну, все як такі. Всі жінки, знаєте. А потім, коли вже припекло, коли вже ну, зовсім поруч були прильоти, і так будинок трухануло, Аня вже була занервована, і якраз пропозиція від Оліної однокурсниці, яка колись вчилась в театральному, а зараз вона живе в Італії, і було прийнято рішення все ж таки їхати за кордон. І Оля з Анією були півтора місяці за кордоном. Менше, да. І мені тут було якось легше, тому що ну, чоловік якось про себе ну, подбає, більш безпечніше. Я вже ці вибухи, прильоти, я вже, чесно кажу, я не ходив в богосховище. Ну, мій сусід, теж мій друг. І в нас в будинку залишилось такий багатоквартирний будинок, але залишилось десь чоловіків 10. І ми тримали оборону разом з теробороною. У нас була зброя, все у нас було. І, саме в той страшний період, коли так, кінець лютого, початок так, березня. Початок так, березня так, весь був. Але нам було спокійніше, тому що і всім хлопцям, тому що наші родини були в безпеці. І потім вже Олі настільки набрила там бути за кордоном, казала, все, їдемо сюди. Ні, нехай ну, слухай, там. Тобто ви не витримали? Я і не витримала. Настю, це неможливо. Я просто бачу очі щойно ж з Італії, і я дивлюсь на наших українців. Вони начебто, от, знаєте, не чують тривог, і безпека, і сонечко, і краса тебе оточує, і такі міста живописні. От. Але душа ж в Україні, і ти бачиш це в очах. І вони кажуть, що як тільки ну, буде можливість, вони одразу повернуться. Так само і ти, коли власне, ми виїхали і цей місяць просиділи місто Генуя, ми подивилися з донькою всі найживописніші міста Італії. Ну, це дійсно це мрія, яка здійснилась. Я не знаю, коли б це я так, скориставшись нагодою, безкоштовно можна було б переїздити з міста в місто на потязі. Для українців тоді була ця можливість. От, і, власне, ми вирушили, і ми дуже дякуємо тим людям. До речі, треба віддати належне, нам надали безкоштовне житло. Італійці, Боже, вони приносили нам продукти, вони запрошували нас на піцу. І коли ми вирішили вже поїхати, а він каже, а я ж, алло, рагаці, ва бене, я ж вам купив штори, щоб повісити, тому що у них там оці жалюзі, ну, такі міцні, ти їх опускаєш. А ми звикли, українці, до... щоб завіса була, щоб шторка так була красива. І він аж, я дивлюсь, а він аж ледве не розплакався, що ми їдемо. Дуже багато сімей з творчого цеху, вони розпалися. А скільки розлучень за цей розлучень, час? Скільки да. зруйнувалося родин? От саме з цієї причини, що жінки виїхали, чоловіки тут залишились. І, до речі, це відомі прізвища.
От, і тому представники шоу-бізнесу. Пильнувати треба. Ні, ну давайте, я була впевнена у Віталіку, того, що я знала, що він тут, він боронить наш мікрорайон разом з побратимами, і хтось повинен це робити. От, але коли наразі виникла нагода повернутися, і ми вже взяли квитки до Києва, і це ж треба було з Геною, уявіть собі цей шлях. Місто Геної оспівано. Знаєте, коли ти заходиш в музеї, галерея Уфіці, ти 4 години стоїш, щоб подивитися на Боттичеллі, і от ти бачиш Боттичеллі, а в тебе немає цих мурах і того катарсису, який ти очікував, тому що ти дивишся постійно в... Стоїш перед Боттичеллі і читаєш телеграм-канал, що там та, що в Україні. Там, де прилетіло. А цифра і кому ж є, треба... і цифра сигнал подає. Та, і кому треба допомогти, і кому треба допомогти. Тому я, знаєте, от як кіноплівка, переді мною ці всі прекрасні міста італійські, і потім наразі, як ми сидимо вже у потязі, їдемо з донькою додому, і як я виходжу з потяга, з Анічкою, і ми обіймаємо наших українських залізничників, цілуємо квітучий бузок, він квітне, каштани квітнуть, і в тебе просто сльози. Оце є справжній катарсис, коли ти повернувся додому. Оце є справжнє щастя, тому що ти потрібен тут, на своїй рідній землі. Ти там нікому не потрібен. Так, ти можеш влаштуватися, якщо ти можеш знайти себе професійно. Ну, а як актору бути? Ви знаєте, актору, ми коли їздили з концертами, і ці навіть після визволення місця Буча, Бородянка, Ірпінь, Андріївка, Мощун, і повертається купа людей. І коли ми в Бородянці якраз напередодні Дня Конституції, на центральній площі, де ці будівлі розбиті, багатоповерхівки, де нема середини, де прострелена бюст Тараса Шевченка, де будинок культури весь завалений після вакуумної бомби. Але така купа людей, така кількість вагітних жінок і дітей. І коли я їздив з хлопцями, з військовими в ці райони, да, визволені навіть там на сході, то ти розумієш, що коли люди нас бачать, в них повертається якась надія, що ми не поїхали, що ми з ними. І навіть можна не співати, нічого не казати. От вони підходять, дайте потриматися. І ми в очах бачимо, що якесь полегшення, перспектива з'являється. І оце найголовніше, розумієте? Ми стали... Оце я і хотіла спитати. У чому ви зараз бачите... свою місію, скажімо так, в Україні? Найголовніша місія – це волонтерство. Ми сьогодні всі волонтери, ми побратими. Ми сьогодні амбасадори багатьох фондів. Ми допомагаємо, ми підтримуємо одне одного. І я роблю це щоденно, невтомно і невпинно. Тому що, а як інакше? Це є інформаційний простір, в якому ти маєш бути дуже активним. І з перших днів страшних подій ми робили це. Я моніторила кожне повідомлення, яке до мене приходило, надходило. І завдяки, скажімо, от, знаєте, цьому неспокою і цьому збудженню, і цій небайдужості, можливо, десь хтось побачив, от я бачила ці повідомлення, одразу реагували і з'єднували з певними людьми. І таким чином було врятовано декілька родин в Ірпіні. І ми бачимо на власні очі та допомога, яка відбувається, коли відбудовують розбомблені будинки. Там 20 кілометрів від Чернігова, там повністю там знищені були села. Андріївка, Макарівський район. Знищено 75% будинків, більше 300. І коли їдеш, ми їхали туди на концерт, нам закидали, що це ви там концерти, що ви там святкуєте, що ви гуляєте. А ви прийдете, подивіться, людям це потрібно, вони самі нас запрошували.
Як зараз люди реагують на ваші виступи, коли ви приїжджаєте? Я бачу по стрічці в соцмережах, ви дуже багато їздите Україною зараз. Як люди вас сприймають? Які емоції? Що вони кажуть вам? Вони хочуть поділитися одразу і розповісти історію. Все те, що сталося. І у нас, от ми знімали самі на свої мобілки саме ці історії, і ми плакали історії. Разом з ними. Це разом найстрашніше, що можна почути. Як вони втратили своїх близьких, як розбомблені були їхні будинки, і як треба жити далі. І ми просто обіймаємо, плачемо разом з ними, просто спілкуємося і допомагаємо. Звісно, гуманітарну допомогу ти привозиш, але вони не самотні в цій біді, в цьому страшному горі. І коли ти приїздиш, вони, розповідаючи тобі, тримаючи тебе за руку, обіймаючи, вони відчувають цю єдність нашу. Це найстрашніший, що найстрашніший, найвідповідальніший період ми разом з ними. І тому це треба робити, спілкуватися. Я пам'ятаю, коли якраз була ця прекрасна можливість уже поїхати, бодай кудись, і звільнено Київську область. І ось Березівка, ми вперше виїхали тоді. Ну, один з перших якраз наших виїздів. І гуманітарка, ми все це привезли в село Березівку. І як ми спілкувалися з людьми, як вони обіймали нас, як хотіли наперебій розповісти свою історію. Каже, Віталічка, Боже, одеколоном пахне мужчина. Дайте потримати. Дайте обійняти, кажу, будь ласка. А до речі, коли ми були, село Ягідне, 20 кілометрів від Чернігова по Чернігівській трасі. Чернігівщина. Да, де теж... Це жахливо постраждало. Це страшне. 70%. Найстрашніше те, що вони всіх людей зігнали у підвал школи і тримали. І ми заходили туди і дивились ці підвали, де там 2 на 3 метри. В цих підвалах сиділо по 20, по 30 людей. На дверях, на стінах написано, скільки людей сиділо, скільки дітей, скільки померло. Люди там прямо помирали. Люди навіть народжували там. І жіночка одна з дітьми, вона розповідала ці жахливі історії. Каже, і уявіть собі, мале село, в цьому селі стояло 1500 рашистської техніки. І десь біля 2000 військових рашистських. І вони тримали всіх людей в підвалі. Каже, хочеш піти для дітей щось взяти в хату? Іди, ну давай пой гімн Росії. Каже, я не буду співати, тоді сиди. І коли в цій історії чуєш і записуєш все, і ти порівнюєш з тим, що в тебе в Києві. Да? В Києві все лакшері, розумієте? Український театр і кіно в часи війни. Кіно я так не розумію, знаємо, а театр так. Я так розумію, що на початку, перші місяці, взагалі не було жодних... намагань повернутися. Намагань. Оля 23-го, в ніч з 23-го на 24-го ми відіграли виставу у Фрідомі. І Оля їхала на гастролі в Дніпро цю ніч, коли почали ракетні удари. Саме так. І вас я... війна застала так, у потязі. У потязі, так. На гастролях. На гастролях. І... куди? Дніпро, Краматорськ? Так, Донбас. Всі Бахмут, ті понівечені і знищені. Міста Донбасу, Сєвєродонецьк, Бахмут. Гастролі не відбулися тоді. Звісно, як. І що було всі ці місяці з театром? Ну, це була пауза. Ну, звісно, пауза. Що ми навіть не знали, як далі, чи буде можливість. Але ж актора годує сцена. Тільки так. На сьогоднішній день просто треба молимось. Треба ж заробляти звісно. Своєю хоча працею. Хоча б бодай щось. Я вам чесно скажу, нас морально годували те, що ми людям віддавали свої емоції, люди їх приймали і разом так от тримались. Але коли, цього. На щастя, все ж таки з'явилась можливість розпочати театральну діяльність і хоча б на 50% заповненості зали приїхати, і ти бачиш, що люди хочуть повернутися в театр, навіть між тривогами. Саме так сьогодні ти стоїш за лаштунками, і ти молишся, аби не пролунала тривога.
тому що вистава одразу припиняється. Так, зупиняється, і люди йдуть до бомбосховища. І якщо вона триває більше години, на жаль, всі йдуть додому. Але нам щастило. І мушу сказати, що наші от перші вистави – це до сліз, як це було зворушливо, як ми повернулися з театральними проєктами і зробили на сьогоднішній день дві нові вистави, які ми вже презентували київським глядачам. І по всій Україні я вже мала десь два-три тури. Люди тобто повертаються, відроджуються, і це є велике щастя для нас, акторів, і велика подяка глядачеві, який повернувся. Зараз є така контроверсійна думка. Чи маємо ми всі, перебуваючи в стані війни, всередині країни, яка воює і дуже складно протистоїть російській агресії, чи маємо ми всі право на радість? На якісь щасливі емоції? Чи ні? Не те, що маємо. Потрібно це робити. І ми всі бачимо відосики в тіктоках, які викладають наші хлопці з передової. Ті, хто безпосередньо... Не втрачають гумору навіть там. Ті, хто безпосередньо воює в страшних умовах, але вони знаходять в собі сили гумор, ще й юморять, ще й роблять такі прикольні ролики, які дають їм якусь розрядку від цього. Якщо і під час вистав грати трагедію, і сумні емоції, люди прийдуть, і їм і так цих емоцій вистачає, сумних і трагедійних, якщо там вони ще отримують, нема виходу. Тому потрібно це робити. Театр – це колосальна місія і гуманітарна в тому числі, і саме вона наповнює душі глядача надією. І театр, і кіно – це велика мрія, і якщо люди її втрачають, тоді чого вартується життя, ви розумієте? Скажіть, особисто вас чому навчили ці місяці війни? Що ви зрозуміли, на що ви, можливо, даремно витрачали раніше час? Чому не приділяли уваги? Якось змінилось щось в особистому світогляді? Я стала більше займатися волонтерством. Я шкодую, що раніше не так багато часу приділяла цьому і цій місії в моєму житті. І сьогодні вона наповнює мене світлом і дарує колосальну таку енергію, яка... І бентежить моє серце, і знаєте, дає сили жити, що ти разом з українцями, ти сьогодні тут, в своїй країні, наближаєш цей день перемоги разом. Для мене, для всіх нас, життя поділено на два періоди. До війни і вже зараз військовий період. І війна показала, хто є хто в людських відносинах. Кому ти раніше довіряв, кому ти вірив, повністю зневірився в людині. А люди інші, в яких ти, навіть на яких ти не звертав уваги, вони піднялися до таких висот і показали свої справжні якості, людські якості, яких ти не очікував при мирному житті. Немає чужих. Немає. От всі близькі, всі рідні. Чужі стали рідними. Оце вочевидь. Те, що єднає всіх українців. І головне завдання всіх на подальше – зробити все, що завгодно. Але щоб тільки не було війни. Втрачені міста, розбомблені, море людської крові, мільйони розбитих родин. І це найстрашніше, що може бути. Треба перемагати. А тоді будемо відбудовувати. Зараз вже перемога. І до цього моє останнє питання. Давайте подумки наблизимо День перемоги. Як ви будете святкувати? Що ви зробите перше, коли нарешті Україна перемагає у війні? Настю, ви так сказали, наче цей день буде вже завтра. І нехай він настане якомога швидше. Так. Тому що
От у нас є наші побратими, наші військові, і коли я розміщаю їх фотографії, вони, до речі, були у нас на прем'єрі. Це ті люди, які захищають безпосередньо, вони зараз приїхали до своїх родин, які втратили своїх побратимів там, і вціліли, і боронять нашу Україну, саме там, в гарячих точках на Донбасі. І коли я з ними спілкуюся, всі ці наші проблеми і все те, що ми зараз обговорювали, воно десь там. А це тут. Ось вони сидять в окопах, і ось вони, на них йдуть танки, їх обстрілюють. От що відчувають ці люди, наші герої, українські військові, які боронять Україну зараз, в ці хвилини? Оце, це заполоняє всю твою душу, і ти тільки цим живеш. І перше, що я зроблю, я зателефоную нашим побратимам. І я не знаю, це буде найщасливіший день в нашому житті для всіх українців. У мене такий, може, сентиментальний момент. У мене є дуже-дуже коштовна пляшка віскі, яку мені подарували. Нарешті, фарфоровій пляшці. Ти її відкоркуєш. Я колись, я її відкрию на той юбілей. Ні, не відкрив. Я її відкоркую на цей юбілей. Ні, а зараз я її відкрию на День перемоги. День перемоги України над цією рашистською мерзотою. І це буде найкращий день. І вип'ю зі своїми друзями, і друзями військовими, і тих, хто робив все для цієї перемоги. Ми вип'ємо разом. І, звісно, річ, будемо співати. За нашу співати перемогу. Гімн, будемо співати українських пісень. Ну, що вам казати? Це найлегше, що може бути, святкувати перемогу. А от здобути перемогу – це найважче. І тому ми бажаємо всім нам і молимось на Збройні Сили України. Тільки завдяки їм, взагалі, ми знаходимося тут з вами. Тільки завдяки їм ми можемо ще відчувати якесь відносно мирне життя в Києві. І тому слава Збройним Силам України. І бажаємо їм скорішої перемоги. І щоб обов'язково вони повернулися з перемогою до своїх родин живими і здоровими. Слава Збройним Силам і слава Україні! Героям слава! Я вдячна вам за вашу позицію. Наближаємо перемогу всі разом, кожен на своєму фронті. Віримо в Збройні Сили, підтримуємо їх. Це була програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали історію Ольги Сумської і Віталія Борисюка.